Формування нової управлінської культури в містах, яка ґрунтуватиметься на системному стратегічному мисленні, відкритій публічній політиці та принципах належного врядування. В Івано-Франківську презентували проект «Школа мерів». А яким же ж мають бути міські голови, щоб їхні міста розвивалися? Тому що вкрай важливо, щоб був породжений попит на таких людей, допоки виборець не буде шукати таких кандидатів. Конкурс на четверту школу мерів триватиме до 4 липня. Щоб більше розповісти про проєкт, організатори вирішили проводити зустрічі з активними мешканцями та представниками міських рад. Під час дискусії засновник школи мерів Руслан Рохов зачіпає тему, яким же ж має бути міський голова, щоб місто розвивалося. Щоб ми про це почали говорити, щоб політичні сили розуміли, що таких кандидатів потрібно готувати, щоб виборці розуміли, що поки вони не будуть вимагати таких кандидатів, їх не буде. І тоді, коли буде попит і буде готуватися пропозиція, настане такий момент, коли міста не зможуть не розвиватися. Такі зустрічі вже відбулись у Рівному, Харкові та Хмельницькому.